Кохання – це найголовніше в житті, а найголовніше – це те, чого не побачиш очима. Бо воно росте в твоєму животі і дихає твоїм повітрям. Кохання – це продовження її та його в ньому. В очах, в усмішці, в ніжках, в пальчиках, в кожному дотику, серцебитті. Кохання – це те, що змушує нас усміхатися. Навіть коли ми дуже втомлені.